Наразі можемо поспілкуватися наживо з Жаном Болоніком, чемпіоном Олімпійських ігор у Токіо, народним депутатом України, ну і видатним українським спортсменом. Я не побоюсь цього слова. Жане, доброго ранку вам. Раді вітати вас в етері четвертого. Дякую. Доброго ранку, так, я теж рад вас чути. На початку, ну, приєднаємося до слів, які, безумовно, вже сказані. Дякуємо вам за ваш подвиг, за ваше досягнення. Абсолютно приєднуємося до усіх слів привітань і вдячності вам особисто. Жане, чи привітав вас вже особисто президент Володимир Зеленський? Ну, він в соцмережах привітав. Ось, особисто ми ще не бачилися, тому... Я думаю, що це попереду. У нас, здається, 12 або 11 числа зустріч. Жане, хто з ваших колег по фракції чи колег по парламенту спілкувався з вами в ході ігор? Чиї публікації ви бачили? Хто найпалкіше вас підтримував? Ви знаєте, багато колег по фракції підтримувало і писало, але справа в тому, що безпосередньо в момент змагань, в дні змагань, я мінімально користуюся мобільним телефоном, не особливо спілкуюся з кимось, тому зараз мені ще треба їм відповісти на всі привітання і на всі повідомлення, які вони надсилали. І мені дуже, в принципі, приємно, що греко-римська боротьба, Олімпійські ігри об'єднали навіть наших колег по парламентській діяльності, і вони були ці дні перед телевізорами, дивилися і вболівали за наших спортсменів, наших борців і за мене конкретно теж. Зараз в соцмережах така хвиля жартів на тему того, що вперше в історії незалежної України народний депутат не вивозить золото з України, а привозить. Як ви сприймаєте таке? Дуже позитивно сприймаю. Я думаю, що це буде така позитивна тенденція. Ось, тому що ми повинні робити все для розбудови нашої держави і для поповнення золотовалютних резервів нашої країни. Тому і ну, якщо це брати за початок, то з почином, і я думаю, що це надалі буде мати, скажімо, таку добру традицію і тенденцію. Жане, чи є у вас уже розуміння, на що витратити ті гроші, які обіцяла держава за золоту медаль? Наскільки пам'ятаю, більше 100 тисяч доларів. Як чесно, я не думав про це, тому що наразі я просто тішуся тим, що вдалося гідно виступити, представити свою державу і потішити багатьох українців. А з приводу того, що там на що витрачати, і якщо ви подивитися на мою декларацію, то я, в принципі, людина не бідна. І ну, не питання в тому, щоб стояло, що немає грошей і що треба щось купити, у мене немає. Всі мої базові, що треба, вони, в принципі, вже закриті, у мене є і житло, і машина, тому в цьому питанні проблем немає. Жане, ще раз вітаємо вас з перемогою, з поверненням вас в Україну. Дякуємо вам за те, що славите і в подальшому ім'я України, українську державу на міжнародній арені. Спасибі ще раз вам. Жан Беленюк, чемпіон Олімпійських ігор у Токіо, народний депутат України від фракції «Слуги народу».